Мої вітання на годиннику 19, а це означає, що настав час дізнаватися про найважливіші новини краю на нашому телеканалі. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні про таке. Сесія «Вода», ухвалення рішень, районна сесія, прийняті рішення, відстояли, довгоочікуваний ордер, презентація збірки, корупційні питання, ремонт дороги, відновлений автошлях, утилізація батарейок, що з ними робити, відкриття ФАПу, гірське село. В Ужгороді сесія обласної ради на порядку денному 51 питання. Більшість із них уже розглянули на засіданнях профільних постійних комісій та прийняли висновки та рекомендації. До деяких проєктів рішень надійшли зауваження та пропозиції. Які ж питання розглядали на сесії, детальніше у сюжеті Тетяни Легези. Друге пленарне засідання четвертої сесії Закарпатської обласної ради розпочалося з обговорення проблеми, яка останнім часом дедалі більше набирає обертів, а саме вірус так званої африканської чуми, яка вражає свиней. За словами керівництва Держпродспоживслужби, яке відзвітувало перед депутатами, в області випадків захворювання не виявили. Найбільший ризик потрапляння в область – завезення з інших регіонів на закарпатські торгові прилавки готової свинини. Загроза є така, що люди в своїй ручній поклажі, особливо на безпеку встановлює соленні і сирокопчені вироби, бо вірус африканської чуми свиней зберігається до 6 місяців, можуть завезти із неблагополучних регіонів. Не уминули на сесії питання, яке вже стало традиційним, а саме виділення земельних ділянок учасникам АТО. Голова спілки учасників АТО Іршавського району розповів про реальний стан справ у цьому напрямку. Вчора, запросив комісію, около 100 тисяч учасників від СГ розділу Іршавського району. Скільки, думаєте, з них вчило АТОшників? І вгадай, четверо. Це я говорю за 14-16 рік. Згодом присутні перейшли до порядку денного, який складався з 53 питань. Одне з перших – результати діяльності органів прокуратури області, про які доповів прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Охоронні органи в цьому році виявили 142 злочини, пов'язані з злочинами, які спосягають на довкілля проти 87. Цього року, однак, як ми всі розуміємо, це не є показник роботи. Я вважаю позитивним і, звичайно, що ми і прокуратура, і всі правоохоронні органи мають вжити виключно заходів не тільки як про виявлення, а також повернення до суду тих кримінальних проваджень, які зареєстровані. Жвава дискусія виникла при обговоренні питання, пов'язаного з наданням в користування надр з метою видобування бентонітових плит. Позиції фракції розділились. Голосування за відхилення в погодженні відбувалося тричі. Та після перерви депутати таки прийшли до єдиного рішення. Ми повертаємося до порядку денного. Зараз голосуємо за повернення до порядку денного. І виключаємо питання, всі питання надр на вивчення із розгляду сьогоднішньої сесії. Вище згадані питання після допрацювання будуть знову розглянуті вже на наступній сесії. Депутати вирішили голосувати за наступні питання, з приводу яких не виникало критичних зауважень пакетом. Долю доріг вирішували депутати на другому пленарному засіданні 6-ї сесії Хуської районної ради. Внесли зміни і до головного фінансового документу Хущини. Однак резонансу набуло питання освіти. Що саме обговорювали депутати, які рішення прийняли, знає Вікторія Василинець. На початку сесійного засідання обранці внесли корективи до порядку денного і затвердили його. Підтримали проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності Хустського району на 2016-2017 роки. Зокрема, мова про перелік та орієнтовні обсяги фінансування автошляхів не обійшлося і без пропозицій. До прикладу, у Крайникові та інших селах роками не робили ремонту доріг взагалі. Практично до школи не можна дійти, до церкви не можна дійти. Практично є монастир у Крайникові. Дорога повністю розрушена. Ми виїжджали туди з головою ради, він особисто бачить цю ситуацію. Що вирішується з даного питання? І друге питання, що хочу звернути увагу. Ми на прошлій сесії, значить, ці гроші, які не розподілені були на автобуси,
Була дана вказівка, щоб ці гроші додатково до програми були внесені. Однак з липня місяця до цього часу, хто винуватий в цьому, що до цього часу відтягали цю програму? Є прохання поки що включити до програми фінансування на 2017 рік три дороги. Перше – це дорогу на Липецьку Поляну, тому що там є бездоріжжя. Друге – це дорогу на Монастирець, тому що там теж є бездоріжжя. І третє – це дорога Крайниково-Сокирниця-Стеблівка. Там повне бездоріжжя. У зв'язку із змінами до програми фінансування доріг, то внесли поправки і до районного бюджету. Піднімали й інші питання. Парти відсутні, туалети відсутні. Вже другий рік гроші стоять на нас на рахунку. Я звертаюся до адміністрації, до районної ради. Звернутися до Кабміну, щоб ці гроші, які виділені на автобуси, перерозподілені для забезпечення цього навчального процесу, тому що школа не готова. Ми ними розпоряджаємося не на автобуси, їх можна використовувати на туалети, на утеплення, на покращення умов навчання дітей. Якщо я не прав, скажіть, чим воно регламентується інакше. Це окремі депутати нарікали на бездіяльність районної влади, зокрема відділів та управлінь адміністрації. Адже у районі не видно результатів їх так званої роботи. По-справжньому гаряче було наприкінці сесії. На сесію завітала громада села Крива. Люди висловили своє невдоволення головному освітянину району і просто вимагали нарешті до них прислухатися. В основному нарікали на роботу директора школи. Озвучили й останній інцидент про побиття школярів, який днями мав місце, але директор просто-напросто закрили на нього очі. Позоровий батько заходить. Заводить двох учнів, які дівчинку там послухав чи що там зробив, заводить і ляпаса одному, ляпаса другому. І от так, трясти між всіма. Ми хотіли вирішити в доксу школи, залишити так, як має бути. Но наш директор школи Гриця Калайманіна не зрозуміла навіть прийти до нас. Ми цілу годину, півтора години прочитали у школі, там всі батьки, вчителі всі. Ми всі прочитали, ні, немає. Люди звернулися і до правоохоронних органів на заяву у поліцію. Горе-директор відреагувала погрозами. Громада прагне захисту дітей від подібного і хоче, аби до них прислухалися. Вони вкотре виступили проти директора, адже досі вже мали місце їхні неодноразові скарги, що та не може навести порядок у школі і їй там не місце. Тим більше, що попередньо місцевими були зібрані відповідні підписи. На рахунок скарг неодноразових не дали жодної скарги. У відділі освіти на рахунок роботи теж колективу, а по його директора не було. Як ви не знаєте, вони у вас зареєстрували? Все ви знаєте прекрасно, що громада села Криви проти директора школи села Криви. Дискутували довго, проте консенсусу не дійшли. Сесію не закрили. На наступний рік у держбюджеті на будівництво та ремонт доріг на Закарпатті не передбачено жодної гривні. Тим часом, до прикладу, у проєкті розподілу видатків Державного бюджету України на 2017 рік Львівській області для будівництва та ремонту доріг передбачено майже 300 мільйонів гривень. На реалізацію державного інвестиційного проєкту покращення стану автомобільних доріг загального користування у Львівській області – 250 мільйонів гривень, а на розбудову прикордонної дорожні інфраструктури на українсько-польському кордоні – понад 47 мільйонів. Закарпаттю за цим розподілом взагалі нічого не передбачено. Незважаючи на те, що область єдина в Україні межує з чотирма країнами з Євросоюзу, украї роками не можуть домогтися виділення коштів на розбудову прикордонної інфраструктури. Нарешті керівництво області звернулося до голови Верховної Ради України Андрія Парубія з проханням пояснити причини такого ставлення до Закарпаття і врахувати потреби області при прийнятті держбюджету на 2017 рік. Міжнародний аеропорт Ужгород залишився на рівні 60-х років минулого століття, а відновлення регулярного авіасполучення можливо уже з наступного року. Те, що літовище і справді застаріло, підтвердив аудит авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Аеродром потребує підвищення до 6-ї категорії за належним рівнем протипожежного захисту. Необхідно завершити ремонт штучного покриття, злітно-посадкової смуги та її світлового обладнання, збільшити відстань заходу
попереду на посадку до 20-кілометрової зони. Авіакомпанія МАУ має наміри почати регулярні рейси в аеропорт Ужгород, у тому числі літаками типу Boeing 737 та Embraer 190, починаючи з весняно-літньої навігації 2017 року. Однак для цього необхідно завершити відновлення штучного покриття аеродрому, забезпечити безаварійну посадку літаків, поновити необхідні сертифікати і закупити або взяти в оренду згадане устаткування. Історії родини Ковач із села Батьово, що на Берегівщині, наші журналісти висвітлювали неодноразово. Адже сім'я відстоювала своє житло не один раз і у селищній раді, як попереднього скликання, так і теперішнього складу, і у судах. А все через необізнаність. Вчасно не оформили документи на квартиру і в результаті роками намагалися довести своє право на квадратні метри. І ось нарешті, після виходу сюжетів та програм в ефірі М-студіо та розголосу, а також цілого ряду звернень до чиновників, довгоочікуваний ордер на руках. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Довгоочікуваний ордер на квартиру номер 24 на вулиці Мунка чи 40 у селищі міського типу Батьово нарешті отримала родина Ковач. Історія довжиною 5 років закінчилася на користь багатодітної сім'ї. Ось цьому папірцеві формату А4, на якому ордер на квартиру, найбільше зраділа молодша донька. Адже нервова напруга навколо відстоювання права на квадратні метри негативно впливала роками на життя родини. Переживали, і мама переживала, всі переживали. Нарешті, що дали ордер, я дуже рада із мамою. Всі раді, що дали ордер, я теж рада дуже. Нагадаємо, цю квартиру отримала від залізниці мати голови сім'ї Ковач, пана Айрнева, ще у 1983 році. Та жінка померла і не скористалася своїм правом на приватизацію. Після її смерті та братів у помешканні проживав лише Ернев Ковач із жінкою та дітьми без жодних документів, адже вважав, що це і так його. Я теж мало тягнув резину, але я Наташі казав, цього председателя цієї совєту. Давай, ми вже світло завели, бо і світла не було, газа не було, води не було. Ми це все зробили. Дорогі заплатили, борги, що мама не платила. Я говорю, Наташа, да так і так, вже ми все заплатили, так вже зробить діло. Ні, поїзд уїхав, вже пізно. Уже все, квартиру я забираю. Та у 2012 році зробив фатальну помилку, виписався з квартири, після чого її віддали багатодітній матері, яка відмовилася від помешкання, адже знала ситуацію родини Ковач. Куди тільки не зверталися члени сім'ї, і до селищної голови, і до суду, і до соціальної служби за безоплатною правовою допомогою, бо грошей на адвоката вже не вистачало. 5 років все тягнуло, яка в нас була перед тим председателька сільсовета Желізнячка, яка крутила, хотіла забрати від нас квартиру. Судилися із цією квартирою з Желізнячкою більше як 5 років все судили. По судах Берегово, Львів, Київ. Але тільки зі зміною влади у жовтні 2015 року проблему вирішили. Наш комітет ці всі документи вивчив уважно. Ми прийняли рішення, що треба піти на зустріч людям, то якби відповідає і нашій політиці, і в тому числі діючому в Україні законодавству. Ми прийняли рішення і надали цю житлову площу у користування Ковача Ерневичу і членам його сім'ї. Ордер дійсний протягом 30 днів. Тож зволікати з реалізацією права власності на квартиру сім'ї Ковач депутати селищної ради не радять. Я б рекомендував людям, вони це знають, ми про це з ними мали розмову. Вони повинні зробити технічну інвентаризацію цієї квартири і звернутися відповідно у виконавчий комітет Батьківської селищної ради з клопотанням про дозвіл на приватизацію. Тобто реалізувати своє законне визначене законодавством України право на безоплатне отримання у власність цього житла. Ордер є підставою для укладення договору найму. Якби рішення виконавчого комітету, люди про це знають, ми зобов'язали житлово-комунальне господарство при Батьківській селищній раді укласти відповідний договір найму із мешканцями. Приходять з паспортом, укладають, ми знімаємо ксерокопії паспорту, укладають з нами договір на квартплату і на вивоз сміття. Історія родини Ковач, яка, на щастя, закінчилася позитивно, повинна слугувати прикладом, аби інші не втрапили у подібну халепу і оформляли вчасно документи на свої квадратні метри.
Невідомі обстріляли будинок та автомобіль іще одного закарпатського прикордонника. 22 вересня вночі невідомі здійснили постріли у вікно будинку, де разом із сім'єю проживає військовослужбовець Чопського загону. Як розповідають у держслужбі, окрім того, зловмисники, використовуючи пристрій для відстрілу гумових куль, пошкодили і автомобіль, який стояв на подвір'ї будинку. Також нагадуємо, що учора вночі невідомі підпалили автомобіль ще одного офіцера Мукачівського прикордонного загону, який бере активну участь у справах з повернення у державну власність прикордонних земельних ділянок. У Виноградові припиняють газопостачання. Усе через заміну аварійної ділянки газопроводу середнього тиску по вулиці Українській уздовж стадіону «Пластмасовик». У зв'язку із цим тимчасово газу не буде на 57 вулицях міста. Також у зв'язку із заміною аварійної ділянки газопроводу із 26 до 30 вересня тимчасово перекриють проїзд транспортну на ділянці від заїзду на МП «Урожай» по вулиці Пушкіна, інформують у Виноградівській міській раді. Невиплата Закарпатської ОДА залізниці майже 4 мільйони гривень за пільговиків загрожує припиненням курсування потягів. Згідно із законодавством України, обласні державні адміністрації повинні компенсувати магістралі перевезення пільгових категорій громадян. Водночас від початку 2016 року жоден із 7 регіонів, територію яких охоплює Львівська залізниця, не перерахував магістралі жодної витраченої гривні. Лише за 8 місяців від початку року доходи від курсування приміських потягів склали більше 50 мільйонів гривень, а експлуатаційні витрати на організацію перевезень – більше 700 мільйонів. Відтак, Львівська магістраль потерпіла збитків на 712 мільйонів гривень, стверджують у прес-службі відомства. Дитину на смітник. Жителі Берегова знайшли покинуту дівчинку. Про знахідку одразу ж повідомили у поліцію. На місці події прибула група швидкого реагування. Знайденій дівчинці ромської народності на вигляд 2-3 роки. Дитину нагодували і помили. Правоохоронці зв'язалися з лідерами місцевої ромської общини, аби встановити батьків дівчинки. Пошуки останніх наразі тривають. В Ужгороді відбулася презентація унікальної збірки про корупцію. Монографію автори представили для студентів юридичного факультету УЖНУ. Докладніше про зміст книги дізнавалися мої колеги. Перша в своєму роді, а тому унікальна монографія під назвою «Корупція як цивілізаційний феномен, причини та шляхи подолання» представлена студентам юридичного факультету УЖНУ. Презентували її автори, серед яких відомі науковці в галузі права як Закарпатської області, так і України. Вчені нашого факультету, вчені нашої області, разом співпрацюючи із колегами із Київського національного університету, із інших установ, які дуже цікавляться, працюють, є авторитетними дослідниками в цій сфері, зробили добру, хорошу, якісну роботу, яка дає можливість визначити шляхи, можливі шляхи подолання цього біча суспільства цієї хвороби. Як розповіли автори, монографія увібрала в себе не тільки фактичне значення корупції як явища в суспільстві, про яке сьогодні й так ведеться багато розмов. Для того, аби читач краще зрозумів, що таке корупція, автори в першу чергу звернулися до історії, а саме до зародження проявів корупції у суспільстві. Ми розкрили питання корупції, в першу чергу трошечки дослідили історію. Щоб ви розуміли, корупція – це те явище, яке, в принципі, виникло із зародженням самого суспільства. Фундаментальна праця охопила і психологічний аспект корупції. Адже існуванню цього явища потрібно завдячувати самій людині. Звичайно, як зазначили автори, цьому передують соціально-економічні чинники в суспільстві, подолавши які, можна забути і про саму корупцію. На превеликий жаль, якість суспільна, цей феномен, він був притаманний і в античні часи, і у період капіталізму. На превеликий жаль, він тепер є, так людина побудована, багато факторів на це впливає, і теж один із розділів передбачає психологічні, соціальні, економічні засади, що цей фактор є. Працювати над книгою авторам довелося близько півроку. Загальний тираж монографії становить 300 примірників. Бажаючи ознайомитись з нею, матимуть можливість зробити це безпосередньо на юридичному факультеті УЖНУ та в бібліотеках області. Звичаїв до права, від права до...
На Закарпатті відновили автошлях, який сполучив Тячівський та Міжгірський райони. Тепер жителі села Колочава та Німецька Мокра замість майже 150 кілометрів зможуть здолати автотранспортом шлях між населеними пунктами всього у 8 кілометрів. Проїхали відновленою лісовою дорогою і наші кореспонденти. Пан Феді – родина з тих, хто не може натішитись новій дорозі. Чоловік каже, раніше до хати автотранспортом не можна було під'їхати взагалі. Звичайно, що краще почали жити, тому що ми все на плечах таскали. Так що, знаєте, як зима ще, особливо зимою, нам важко проживати тут. Будинків, які розкидані по гірських схилах, у Колочаві вистачає. Люди кажуть, до своїх хат змушені були ходити пішки. А це відстань чимала. Зараз новою лісовою дорогою можна доїхати навіть до сусіднього села. Дістатись до якого раніше було можливо лише об'їзними шляхами, а це не менше 150 кілометрів. Село Колочава та село Німецька Мокра нарешті з'єднала лісова дорога. Її протяжність близько 8 кілометрів. На сьогоднішній день це єдиний автошлях, який сполучає два гірські райони Закарпаття – Тячівський та Міжгірський. Збудували дорогу за якихось 4 місяці. Робили її лісові господарства. Свою частку вніс і Національний природний парк Синевір та Колочавська сільрада. Вони будували з їхньої сторони, ми будували з нашої сторони. З нашої сторони приблизно 3,5 кілометра до перевалу, з їхньої сторони приблизно 4 кілометри. Перед початком будівництва фахівці провели в горах геодезичну зйомку, вивчили територіальні особливості, після чого розробили необхідний проект. І лише після цього почали роботи. Вона була повністю знищена, побудована вона була років 30 назад, ще колгоспом. От, знищили її, як кажуть, з тої сторони в нас заборонені рубки, от, а з тої сторони люди купували піломатеріали, перевозили ліс, і мені здається, що так воно і знищилась ця дорога. Ну, основна причина цього. Друга причина – це дощі. Дощі, канави не були викопані, де потрібно. Стьочні. Багато жителів тячівських сіл, що по інший бік гір, вихідці з Колочави, каже голова села. Тож відтепер ходити в гості до своїх рідних місцевим буде набагато простіше. Вже встигли оцінити переваги нового шляху і подорожувальники з інших районів області та туристи. Дуже би було розмито, розчинено, вже тепер привели в порядок усього, бісідки поклали, столики, вже можеш йти мало віддихати. Ми їздили з дружиною туди на Ущорну, на Німецьку Мокру, через перевал, через Прислоп. Ви знаєте, дорога пристойна, можна їхати. Що цікаво, тепер сполучення між Колочавою та Німецькою Мокрою є, тому що багато родичів людей живуть у тому селі. Ну і також це цікаво для туризму, адже в Колочаві багато чого цікавого є. Люди приїжджають і тепер люди їдуть із тієї сторони. Тобто Колочава не стала таким тупіком з цієї сторони, з тієї дороги. Тутешні переконані, відновлена дорога дасть черговий поштовх для розвитку туризму в краї, дозволить розвиватись і економіці, а головне – цей лісовий автошлях значно полегшить життя місцевих жителів. В Ужгороді почалося полювання на таксистів. Перевірка триватиме місяць. Сьогодні, згідно спільного плану проведення загальнодержавних заходів з безпеки на транспорті, на період з 20 вересня до 20 жовтня в Ужгороді проводиться спільна рейдова перевірка управління Укртрансбезпеки та патрульної поліції таксистів, які надають послуги без оформлення документів. В Україні є всього один завод, де займається утилізацією використаних батарейок. Іноді постає питання, що з ними робити, коли вони вже своє відслужили. Наразі тільки волонтери переймаються цією проблемою, бо на державному рівні вона не врегульована. Куди їх нести та яка насправді шкода загрожує від викидання батарейок, дізнавалися наші журналісти. Щоб не викидати використані батарейки в смітник і тим самим не шкодити довкіллю, існують пункти їх збору. Власне, один із таких в обласній бібліотеці імені Потушняка, куди кожен охочий може принести використані батарейки, звідки вони згодом підуть вже на професійну утилізацію. Наразі тільки в Ужгороді діють близько 10 пунктів збору використаних батарейок. До них нещодавно приєдналася і обласна бібліотека імені Потушняка. Втілити цю ініціативу допоміг друг Мар'яни Грігаш, який вже давно займається їх збором. І як продовжує працівник бібліотеки, за лічені дні контейнер практично заповнений, адже і сама вона принесла чималу кількість. Особисто я принесла мішечок хорошу купу, тому що вже пару років я збираю, нема пункту, я не знала, де є пункт, тому збирала, чекала нагоду. І ось нагода така мені випала, і я можу тепер сюди приносити спокійно батареєчки. І також люди, котрі цінують навколишнє середовище і дбають про своє майбутнє життя.
Коли контейнер буде повністю заповнений, його забере пан Володимир, який, власне, і допоміг утілити задумане, каже пані Мар'яна. Батарейки, надіємося, що теж підуть в утилізацію. Будемо дзвонити Володимиру, як буде повна коробочка, і будемо сподіватися, що це стане хорошим прикладом для інших. Можливо, ще хтось зацікавиться таким і зробить пункт. До того ж, і самі містяни перестали викидати батарейки у смітник і свідомо несуть до пунктів їх збору. В Десторі побачила, що є ось такий от спеціальний ящичок, і ми тепер туди відвозимо кожен раз. Батарейки в магазин наш здаємо. Там є спеціальний контейнер, вони приймають. Не всі знають про шкідливість батарейок для середовища. Сміття викидає. Сміття, ви не знаєте, що це шкідливо для довкілля? Що потрібно здавати в спеціальні пункти? Це раніше було, а тепер куди хочеш, можна викинути. Смітник, звичайний смітник на вулиці чи вдома. Небезпека полягає у тому, що кожна батарейка містить шкідливі речовини. Серед них в основному кислоти, які так чи інакше потрапляють і до людського організму, зокрема. І в результаті ці важкі метали можуть спровокувати онкозахворювання печінки та нервової системи. Ці речовини, якщо потрапляють у ґрунт, а відтеку у підземні води, і в організм відповідно людини, можуть спровокувати небезпечні захворювання. Наприклад, одна батарейка завдає шкоди 20 квадратним метрам ґрунту, а також може забруднити близько 400 літрів води. Небажано, аби батарейки використані потрапляли в навколишнє середовище. На державному рівні питання утилізації використаних батарейок не врегульоване. Однак, продовжує Наталя Фулин, у Львові є завод, який займається їх переробкою. Тут вже питання екологічної свідомості людини, тому що на державному рівні це проблема не врегульована. В місті Ужгород є близько 80 таких пунктів прийому. І вже службами доставки вони надсилаються до заводу «Аргентум», який знаходиться у Львові. Це єдиний в Україні завод із утилізації батарейок. Відтак працівники установ закликають громадян активно долучатися до ініціативи, тим самим берегти довкілля. Але окрім використаних батарейок, в бібліотеку можна приносити і кришки від пляшок. Їх відправляють на фірму, яка їх переробляє і допомагає військовикам протезами. У віддалому гірському селі на Мукачівщині запрацював фельдшерсько-акушерський пункт. Відтепер за медичною допомогою у своєму селі зможуть звернутися жителі Герцівців, не виїжджаючи за межі свого села. Детальніше про це у сюжеті далі. Під час урочистого відкриття фельдшерсько-акушерського пункту головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги у Мукачівському районі Вікторія Лані представила присутнім завідувачку пункту. Жителі села Герцівці вже дуже чекали на відкриття медичного пункту в селі Герцівці. Тут є населення 81, є старші люди, є дітки до одного року. Дуже потрібно відкриття цього медичного пункту. До цього часу я обслуговувала село Крите і Герцівці, але це дуже далеко, 11 кілометрів від ФАПу села Крите. 30 кілометрів, щоб викликати швидку допомогу села Кленовці. До нашої амбулаторії Позняківці теж 11 кілометрів, досить далеко. Варто зазначити, що відкрити фельдшерсько-акушерський пункт для мешканців гірського села планували ще в далекому 1967 році, але добрі наміри залишилися на папері. Дуже добре. Колись у нас тут говорили, от у вас клуб розбитий, а ми кажемо, ще дійде час. Що буде все. І за ці останні 3 роки великі зміни в селі. А до цього скільки у вас не було взагалі ніякого? Тут взагалі не було ніякого медичного пункту? Ні, не було. З сусіднього села приходили. А скільки треба було часу чекати, щоб приїхали? Наприклад, якщо щось сталося, бо людина захворіла, або дитина, скільки потрібно було чекати? По-різному, коли я. Сільський голова Позняківців каже, що відкриття – це знакова подія. Адже мешканці такого віддаленого гірського населеного пункту чекали на його відкриття чи не півстоліття. Для цих людей десь досить важко було надати їм медичну допомогу, тому що віддалено від цього гірського села амбулаторія, яка розміщена в центральному селі сільської ради. Це майже 11 кілометрів. Так само станція швидкої допомоги, яка розміщена в Клинівці, 20 кілометрів. Інколи, щоб отримати якусь первинну медичну допомогу, їм приходилося йти пішки
а зимою взагалі транспорт неможливо сюди не добирався. Ця будівля 67-го року побудована, і 67-го року взагалі жодного медичного закладу або установи тут не було. Ви самі сюди приїхали по цій дорозі, ви уявляєте собі, що треба було робити людям, місцевим жителям. Хоча невеличке село, 34 будинка з цим, з цією будівлею. Але що їм треба було робити, якщо якась там була проблема зі здоров'ям? Крім цього, проблема доїзду швидкої сюди залишається відкритою, адже дорога, яка веде сюди, ґрунтова та з великими каміннями. Тому відкриття ФАПу – це перша справа, яку потрібно завершити. Усіх закарпатських патрульних перевірять на знання теорії та фізичну силу. Підсумкова перевірка розпочалася учора, 20 вересня, та триватиме до кінця місяця. Усі працівники управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева покажуть рівень фізичної, загальнопрофільної, вогневої та функціональної підготовки. Ті, хто провалять іспити, отримують місяць для додаткової підготовки та повторної здачі. У разі повторного провалу такі працівники будуть відправлені на атестацію. Закарпаття уже офіційно має власний бренд. Його затвердили уже під час проведення тижня туризму. За словами голови обласної ради, перед затвердженням ОДА провела онлайн-опитування за найкращий варіант. Перемогло лого із зображенням гір, річки та лози. А офіційний лозунг затвердили – Закарпаття – земля наближена до неба. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі чекайте на таке. Протести тривають, школа без дітей. Захист кордону підсилили. Мост Сіті Фест – довгоочікуване свято. На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися і довіряєте. До зустрічі уже завтра. Бувайте!